Цього року ми святкуємо наші свята, державні основні свята в умовах війни, але в цьому є своя певна перевага. Давайте будемо відверті, не завжди одесити святкували День Незалежності, тим більше День прапора, так як сьогодні святкуємо. Ми по-новому оцінили те, що мали. Ми оцінили, що ми мали прекрасну незалежну країну, прекрасне вільне місто. І оцінили, що ми не маємо права цього втратити. А символами цього міста, цієї країни є наш прапор, є наша країна, є наша незалежність. Тому це насправді на сьогодні є справжнім народним святом. І це прекрасно насправді. А я хочу побажати всім одеситам, щоб вже незабаром, вже в наступному році ми повернулися до цих символів, які є в нашому прапорі. До мирного голубого неба і до прекрасної нашої родючої землі з пшеничним полем. Саме так, щоб виглядала наша батьківщина вже найближчі роки, найближчим часом, мирною, процвітаючою країною. І наш прапор фактично на сьогоднішній день став символом свободи для всього світу. Це символом, знаєте, як свого роду Че Гевара для всього світу був нескореності, якось символом боротьби. На сьогоднішній день таким символом є український прапор. Символом вільних, нескорених людей, символом протистояння злу. Коли невелика, але горда нація бореться з світовим злом і перемагає в цьому, це, звичайно, надихає не тільки українців, надихає весь світ. І сьогодні український прапор, ви бачите, на всіх відомих будівлях всього світу. Сьогодні з українськими стрічками ходять найвідоміші футбольні там, чи інші команди на поля. Це надихає, ми маємо цим гордитися. Тому я щиро всіх вітаю з тим, що ми українці і що ми маємо свою незалежну рідну країну.